чому старт нажимати. Герої слава! Як матч почнеться? Поки не треба. Всім доброго дня, шановні болівальники. Вітаємо вас на черговому турі чемпіонату Києва в форматі 5x5 під егідою Diamond League. Енергія проти FC Мишоловка. Енергія у нас в жовтій формі, звичній для себе Мишоловка у червоно-чорній. Ну і давайте знайомитись по складам обох команд. Енергія — номінальні господарі. Шостий номер — Іваненко Сергій, 15-й. Балєв Сергій, 32-й. Дорохов Дмитро, 23-й. Левицький Євген, Піпко Юрій, без номера. Радіонов Владен, 88-й. Радіонов Юрій, 99-й. У такому складі господарі команда Енергія. Зараз момент відразу Мишоловки на перших же хвилинах. Небезпечно біля воріт. Ну і міг ставати рахунок 1-0. Ну і давайте по складу Мишоловки почнемо з неї. 25-й номер — капітан команди Погорілько Антон, 17-й Сибрюк Костянтин, 21-й Побешко Богдан, Карпенко Олександр, 77-й, Каверін Олександр, 5-й, Ворон Віталій, 33-й, і Войтушенко Андрій, номер 47. Команда у зелено-чорній формі. Зараз контроль м'яча від Енергії в центрі поля. Радіонов помиляється, перехоплення від Мишоловки. Передача партнеру. Той грає далі. Ну і контролюють, поки що бачимо. Зелено-чорні м'яч в цьому епізоді пробивають. М'яч рикошетом іде на кутовий. Один із перших стандартів нашого матчі. Нагадаю, що давайте після цього удару. Мишоловка має дві поразки в своєму активі. В першому турі поступилися вони експресу. Зараз ми відкриємо турнірну таблицю і зуміємо предметно поговорити про турнірну ситуацію в чемпіонаті Києва в форматі 8-8. Зараз помилка, Дорохов передача на партнера. Тут сам падає гравець Мишоловки, ніхто не заважав. Передача ліворуч, Піпко. Юрій на партнера, можна пробивати удар і кутовий. Кутовий витискає з цього епізоду гравці Енергії. Отже, «Експрес» очолює турнірну таблицю, має дві перемоги в своєму активі, команда «Експрес». Зараз удар Енергії, хороший момент. «Експрес» переміг 3-2 «Покров Божий», 5-2 «Мишоловку» в першому турі. «Мишоловка» поступилася в дебютному турі 2-5 «Експресу», і в минулому турі, ну, достатньо сенсаційно поступилася «Солом Юнайтед», але «Молодь» із Солом'янського району довела, що не будуть хлопчиками для биття, і вже в другому турі взяла, да й виграла у команди Антона Погорілька за рахунком 6-5. Зараз Погорілько з м'ячем, простріл, ще один удар і кутовий. Кутовий. Ну що, давайте далі по турнірній таблиці. Солома Юнайтед відповідно поступилася Dragon Fiesta Talisman в першому турі з рахунком 8-1, ну а в другому взяли, де обіграли Мишоловку з рахунком 6-5. Має 3 очки в активі. Ну і сьогодні фактично стартує команда Юкі, стартує команда Скіф, тому багато цікавих матчів, 4 матчі загалом у нас. Безперечно, один із центральних матчів в цьому турі — зустріч Dragon Fiesta Talisman проти Юкі. Обидві команди налаштовуються і відразу в першому турі буде дуже гаряче, дуже цікаво, і сподіваємося, що ми подивимося яскравий футзал у виконанні обох команд. Піпко з м'ячем, тим часом Енергія віддає на партнера. Тут боротьба в центрі, багато боротьби поки що. Іваненко буде вводити за боковою. Моменти! Як же не забиває в цьому епізоді Войтушенко. Зараз було дуже небезпечно. Мишоловка чудово перейшла
свою атаку і могли відкривати рахунок в матчі. Ну що, як бачимо, що сонячно, знову чудова погода, літо в Україні поки що не відступає і насолоджуємось сонячними днями, насолоджуємось футзалом. Дякуємо, безперечно, Збройним силам України. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати хлопців, наших героїв, оскільки це не їм потрібно, це нам потрібно. Зараз момент, мишоловка. Знову не дали пробити, знову заблокували. Ще один удар на місці. Голкіпер. Енергії. Погорілько. Антон пробиває. І ще один кутовий. Войтошенко пробував невлучно в цьому епізоді. Що, трішки більше, ніж 5 хвилин відіграно, рахунок не відкрито. Бачимо, що поки що гостріше атакує команда в зелено-чорній формі. Команда Мишеловка. Іваненко помиляється. Тут знову можна передача на Піпко, перехоплення Радіонов. Відзахищалася Мишеловка таки в цьому епізоді. Погорілька. Антон з м'ячем, переведення ліворуч і чудово рятує Балія в цьому епізоді. Це сейв голкіпера енергії, безперечно, визначаємо його. Визначаємо цей епізод. Войтошенко пробиває, як же дотепно, не забуваємо Мишеловка. Ще один момент, побежка Богдан, один самісінький. Ну і Балієв предметно висловлює претензії своїм партнерам, як можна було залишити в цьому епізоді. І знову момент біля воріт енергії. Ну що, зараз Мишеловка двічі могла виходити вперед. Подача на партнера. Аут на користь господарів. Переведення Піпко. Погорілька залишає партнеру. І втрата м'яча в цьому епізоді. Піпко обігрується з партнером. Передача далі. Дорохов. Набирає швидкість. Дмитро грає на Піпко. Моменту енергії. Піпко пробиває. Заблокований удар. Карпенко блокує. Ну і відзначаємо цю спробу. Перехоплення від Мишеловки. Прокидає, але не вдається поміж ніг пройти в цьому епізоді, прокинути опонента. Балєв, Піпко, Дорохов на правому фланзі. Іваненко заходить, але не проходить передача на нього. Погорілько. Удар! Балєв парирує. Ну і зараз втрата м'яча. Ну і ми зараз не з лінії вели м'яч гравці Мишеловки. Енергія тепер уже буде сама розігрувати. Переведення. Момент, Піпко. Удар, заблоковано. Ну і капітан Мишеловки починатиме нову атаку. Простріл. Невдало.
Відкладений фол команді «Енергія». Вифол. Передача Войтошенко на Погорілька. Кеп Мишоловк йде сам, втрачає м'яч, Піпко. І аут, введення за бокової. Жовто-чорні будуть виконувати. Дорохов. Балєв вкидав вперед. Переведення. Погорілько. Ну, перехоплення від «Енергії». Знову Антон на випередження грає проти опонента. І вже м'яч у Мишоловки. Там Балєв вперше на м'ячі. Перехоплення від гостей. Іде сам, там Іваненко, Піпко. Ну, там ворон Віталій намагався розхитати опонента. Передача вперед не проходить на Войтошенка і в підсумку втрата м'яча. Тут боротьба, Дорохов проти двох гравців Мишоловки і в підсумку аут. Аут «Енергія» буде вводити. Господар із м'ячем. «Енергія» розіграє аут. Піпко на Іваненка. Іваненка на Піпко. Піпко далі. Момент. Ну і там. Все від голкіпера Мишоловки, якщо не помиляється, Мамзенко Антон чудово грає в цьому епізоді. «Енергія» знову на перехопленні, знову момент у «Енергії», передача на Піпко, там два гравці проти нього, грає на Іваненка. Сергій залишає партнеру, Дорохов, удар, і на місці голкіпер команди Мишоловка. Шукає Дорохов на кого віддати. Поки що сам крутиться ліворуч на Піпко. Знаходить таки Юрія. Юрій проти гравця Мишоловки. Йде сам. Ну, чудово грає 17 номер. Це Себрюк Костянтин. І 1-0. 1-0 стає рахунок. Мишоловка виходить вперед. Забиває у нас гості. І відзначається Войтошенко Андрій. Передача, Піпко, Іваненко. Піпко, передача на партнера, перехоплення. Там Войтошенко чудово знову грає. Грає туди вперед. Ну і контроль. Контроль від зелено-чорних знову. Мишоловка з м'ячем. Вихід. І «Енергія» не реалізовує свій момент. Ну що ж, бачимо, що команди трохи розбігались. І здавалося, моменти були в «Енергії». Мишоловка все-таки реалізувала свій момент 1-0. І тепер потрібно вже відігруватися
енергії. Подивимося, як вдасться господарям. Сперечно, грати дуже багато, тому забігати по результату цього матчу поки що ще зовсім і зовсім далеко. Мишоловка з м'ячем. Ворон. Ворон! Віталій пробиває вище воріт. А. Зелені забив. Мишоловка. Передача вперед. Іваненко на Піпко. Піпко ліворуч підключає партнера на лівому фланзі. Піпко, Іваненко пробиває і на місці голкіпер. Мишоловки чудово грає. Момент. Стійка рятує Мишоловку в цьому епізоді. Ну, енергія дуже близька до того, щоб зрівняти рахунок. Поки що не щастить, як бачимо. Не щастить, і побачимо, як буде далі. Погорілько, фол проти нього. Ну що, 2-0. Мишоловка подвоює перевагу. Ось так. Вже перевага, два м'ячі. Зараз енергія в атаці. Момент. Розстріл. Підбір за гравцями енергії. Той грає далі. Голкіпер рятує свою команду. Іваненко. Дорохов на Радіонова. Дорохов! Ну як не забиває енергія. Ну що, момент за моментом транжирять поки що. Команда Сергія Балєєва і в підсумку програють 0-2 поки що команді Антона Погорілька. Ось так, не забуваєш ти, забувай тобі. І бачимо, що це футбольне право поки що працює. Погорілько пробиває, влучає в свого від воріт. Має бути, так і є. Ще один удар. Балєєв на місці, Войтушенко пробивав. І кутовий. Кутовий удар на цей раз. Дивимось за епізодом, дивимось за моментом. Як розіграє Мишоловка. Погорілько залишає партнеру. Простріл. І відворіт. Фол у цьому епізоді, штрафний на користь енергії. Радіонов помиляється. Перехоплення, ворон. Віталій йде сам, буде прострілювати. М'яч сіці. 0-3 стає рахунок. Мишоловка доводить перевагу до трьох м'ячів і відкладений фол команді енергія. Три фоли у енергії. Ну що, 0-3. Ось такий підсумок поки що перших 20 хвилин. Знову енергія мала момент і знову не забивають.
Боротьба в центрі Ворон проти Піпко і аут на користь господарів. Передача вперед. Втрата, аут і швидше за все одна з останніх атак першого тайму. Рухована партнера, то й далі. Перехоплення, Радіонов. Ну і перший тайм завершено 0-3 на користь Мишоловки. Розпочався другий тайм. Результат першого поки що переконувала перевага гостей 0-3. Ну і давайте дивитися, як будуть події розвиватися у таймі номер 2. Чи зуміє енергія закамбечити, чи можливо продовжить знову забивати команда Антона Погорілько в цій грі. Ну, Дмитро Євтушенко пише, що енергія дерев'яна, ну, зараз ледь не забуває ще один гол. Команда Мишоловка, відкладений фол енергії. Ну, якщо говорити, то мали свої моменти енергія в першому таймі, але забивала лише команда у зеленій формі. Скільки сьогодні матчів? 4 матчі сьогодні. Далі у нас 16-та Скіф проти Експреса, 17-та Покрову Божий Солома Юнайтед і 18-0-0 Юкі Юнайтед проти команди Драгон Фієста Талісман. Зараз Мишоловка розіграє на своїй половині поля, контроль. Погорілько. Антон грає вперед і втрата м'яча. Тепер передай. Центр звільняємо. Відкрився, не отримав, виходиш в центр. Не стоїть. Піпко. Я граю з м'ячом. Ірина партнера, то й далі. Переведення Іваненко. Іваненко пробиває і зрізається м'яч в цьому епізоді. Перехоплення від Мишоловки. Войтушенко залишає на капітана свого. Кеп Мишоловки з м'ячем. Перехоплення від Мишоловки. І втрата м'яча. Мишоловка буде вводити аут на своїй половині поля, не поспішає, грають на свого кіпера, то й далі. Ми відзначаємо, що сьогодні 4 гри, дуже символічно, що вони відбудуться в свято. Передача не забувай в цьому епізоді. Сьогодні день фізичної культури та спорту України, тому всіх причетних спортсменів ми дійсно вітаємо. Моментом Погорілько хотів з льоту піймати кидання від голкіпера, не вдається і в підсумку вже така енергії. Дорохов проходить на Іваненка.
Що зробить Сергій, той грає на партнера, по горілку на перехопані. Антон праворуч. Помиляється гравець Мишоловки, відверто поспішив Сабрюк. Костянтин в цьому епізоді не порозумілося з капітаном. Тут вже атака енергії, Піпко. Передача не проходить. Контрвипад Мишоловки, 3-1, вихід. Передача. Ворон. Поруч біля нього два партнери, переведення праворуч, побежку, Антон прострілює. Ну, зараз непогано розіграли, але насправді 3-1 могли розігрувати ще раніше. Передача вперед, Іваненко. Сергійна Радіонова. Там два брати. Радіонови, Владлен та Юрій. Владлен номер 88, Юрій номер 99. Передача! Іваненко пострілює, як не забиває. Зараз енергія. Левицький Євген фактично не влучав порожні ворота в цьому епізоді. Ну що, не щастить відверто енергії. І відповідь Мишоловки. Удар! Хороший удар від побежка Богдана і від воріт. Господар із м'ячем, Піпко на Іваненка, Сергій розвертає на Радіонова, Радіонов знову на Іваненка, Піпко. Передача проходить, Піпко, ну і проти нього котиться, можна все. Іваненко, Сергій на партнера, на Радіонова. Юрій йде далі, двох не вдається прокинути, вже контрвипад Мишоловки. Удар. Добивання не вдало. Ну, там відкладений фол команді. Ось команді гостей. Час того, як Піпко намагався прокинути опонента, дещо фоли, але арбітер дав грати в тому епізоді. Аби не втрачати динаміку моменту, дав відкладений фол. Погорілько. Ну і капітан Мишоловки буде вводити сам з м'ячем. Передача на партнера, на побежку. Антон приймає, відігрує на... Не проходить простріл. Радіонов. Зараз вихід 3-1 від енергії. Іваненко. Можна забивати м'яч сітці. Євген Левицький відігрує один гол. 1-3. Стає рахунок. Енергія таки забиває. Ну і давайте дивитися далі. Ще достатньо грати. Достатньо часу є у господарів на те, щоб змінити перебіг подій. Як буде насправді, дізнаємось по завершенню цього матчу. Продовжуємо перегляд гри «Енергія» та «Мишоловка». Нагадаю, що ми спостерігаємо третій тур чемпіонату «Демонт Ліги». Мишоловка з м'ячем. Ворон на Войтушенка. Той на погорілька, втрата м'яча. Енергія буде вводити аут. Просять по сигналу. 5 метрів. Балеєв. Іваненко. Іваненко пробиває і кутовий. Кутовий Сергій заробляє в цьому епізоді. Радіонов, Юрій розвертається, проходить двох, там Піпко, один, передача на Піпко, Піпко пробиває, заблокував оцей удар. Ну, зараз забарився Юрій в цьому епізоді, якби розібрався, безперечно, момент був. Радіонов пробиває, Водлін і невдало. Успокоїлись, грає. Продача вперед. Той на партнера. Переведення Піпко. Юрій з м'ячем. Праворуч.
Радіонов на Іваненка, Іваненко на Піпко. Контроль поки що від гравців команди. Аут буде вводити енергія. Прострів на Балєєва. В 5 польових йдуть. Балєєв помиляється при передачі. Ну, Родіонов потрібен. Потрібно динаміку давати було в цьому епізоді. Відкриватися ліворуч. Момент. Піпко. Той на Іваненка. Іваненко вперед на Юрія Родіонова. Той знову на Юрія Піпко. Перехоплення Войтушенко. Войтушенко сам з м'ячем може пробивати під лівою. Простріл. М'ясіці. Антон Погорілько забиває четвертий гол. І рахунок стає 1-4 з гольового прострілу. Андрія Войтушенка. Ж 1-4 стає рахунок. Антон Погорілько замикає дальню шестійку і збільшує перевагу мишоловки. Зараз Дорохов, головне не привести на свої ворота момент. Фоли в цьому епізоді Погорілько. Дорохов. Сам з м'ячем грає на Іваненка. Сергій залишає партнеру. Достатньо ризиковано. Піпко грає останнім. Прокидає таки Погорілька. Йде далі. Праворуч на Дорохова. Можна вже було пробивати. Забарився. І зараз вихід. Ну, як же поспішив в цьому епізоді Карпенко Олександр. Можна було спокійно розігрувати і забивати в цьому епізоді 3-0 вихід. Піпко грає на партнера. Простріл. Втрата м'яча і зараз уже можна забивати. І м'ясіці. 1-5 стоїть рахунок і на цей раз Карпенко Олександр відзначається. Енергія з м'ячем. Піпко. Піпко на Іваненка. Простріл м'яч. Сіці. 2-5 стає рахунок. Юрій Піпко забиває.
що команда відверто роззабивалася і тим цікаво дивитися другий тайм. З багатьма голами у виконанні обох колективів. Продача Піпко. Простріл. Не вдалося реалізувати зараз момент. Момент з м'ячем голкіпера. Команда Мишеловка. Балеєв. Піпко з м'ячем. Залишає на Дорохова. Дорохов. Вперед. Ловицький. Перехоплення Мишеловки. 2-1 вихід. Ворон. Віталій такий достає. Там один самісінький Войтушенко. Забиває. Забиває шостий м'яч Андрій Войтушенко. І 2-6 стає рахунок. Продовжуємо спостерігати гру енергії та Мишеловки. Ловицький на Войтушенка не проходить. Перехоплення. Дорохов. Той на партнера. Втрата м'яча. Передача вперед. Розріз Войтушенко, пробиває Балеєв. Рятує Сергій в цьому епізоді. Піпко. Піпко праворуч на Дорохова. Знову втрата м'яча, знову перехоплення від Мишеловки. Пробивав Ворон. Парирує Балеєв. Ну і атака гостей продовжується. І ще один аут. Ведення за боковою будуть виконувати гравці Мишеловки. Продача вперед на партнера, той далі. Погорілько. Антон намагався на стовба зіграти. Не проходить це переведення. Втрата м'яча і уже відповідь енергії. Дорохов. Здається, що енергія все робить правильно, але от кінцеве рішення поспішно довго з м'ячем. І в підсумку не вдається забити в цьому епізоді. Погорілько пробиває, Балеєв врятує. Ще один момент. Мишеловка продовжує атакувати. Войтушенко пробивав, не забив. Дорохов помиляється. На Ловицького не проходить переведення. Втрата м'яча і відповідь Мишеловки. Знову енергія. Штрафний на користь енергії і зараз потенційно небезпечний момент. Енергія може відіграти один гол. Дорохов.
Дорохов пробігає, Піпко на партнера і перехоплює Погорілько. Чудовий матч Кеп Мишоловки проводить сьогодні. Безперечно, один із кращих. Ну і саме завдяки його діям команда перемагає, як бачимо. В тому числі, скажімо так, тому що вся команда проводить непогану гру, реалізовує свої моменти і, як підсумок, результат поки що на табло. Піпко, той на Дорохова. Піпко пробиває, влучаєш у Іваненка, і тут уже удар, і м'ясіці забиває голкіпер Мишоловки, і ще один гол, і рахунок стає 2-6. Фол в цьому епізоді. Ну все, матч завершено. Перемога команди Мишоловка.